Наша знімальна група прибула до Житомира, аби дізнатись про готовність бійців 95-ї окремої аеромобільної бригади. Вулиці міста майже порожні. Особовий склад елітної бригади перебуває на місці постійної дислокації. Починаючи з контрольно-пропускного пункту, облаштовано блокпости з бронетранспортерами, а патрулі зі зброєю та у бронежилетах контролюють весь периметр військового містечка. Настрій позитивний. На даний час відпочиваємо, готуємось. Скажу так, що буде наказ, виконуємо, не буде, слава Богу. Зі строковиками тут попрощались минулої осені, зараз служать виключно контрактники. Конкурс – 4 юнаки на місце. Штат укомплектований більш ніж на 80%, але достатньо, аби відповісти на агресію ззовні. Не потрібно вже нікого просити, нікого не потрібно заставляти. Всі люди прийшли сюди добровільно, всі люди знають, навіщо вони сюди прийшли, вони готові виконувати свій громадянський, військовий і конституційний обов'язок. За словами командира, заходи бойової підготовки у бригаді проводять упродовж 11 місяців на рік. Які саме питання відпрацьовують, тримають у секреті, але їх діапазон відповідає сучасним загрозам. Усе починається з фізичного гарту бійців. Кожен робочий день починається з часу фізичної підготовки, це 50 хвилин, згідно графіку. Підрозділ відпрацьовує питання прискореного пересування, це біг на різноманітній відстані, питання рукопашного бою, питання силової підготовки. Згідно графіку. Крім того, раз на тиждень проводиться марш-кидок на відстань 5 кілометрів. Крім того, всі переміщення на полігони для виконання навчально-бойових завдань. Це піший марш на відстань від 12 до 18 кілометрів. Специфіка бойового застосування десантних підрозділів полягає у виконанні завдань в тилу ворога, тобто веденні десантно-штурмових і аеромобільних дій. Впевненості ВДВшникам додає участь не лише у навчаннях на території України, а й міжнародних заходах. Я служу в 13-му мембатальйоні вже 14 рік. Виконую миротворчі місії Косово, Ірак. Майже всі військовослужбовці нашої бригади мають досвід спілкування з військовослужбовцями і спільного виконання завдань з військовослужбовцями Збройних сил інших країн світу. Ми маємо досвід міжнародних навчань. Штаб бригади повністю інтегрований і готовий працювати у складі штабів національних, в тому числі і армії провідних країн світу. У таких умовах розголошувати вказівки керівництва Збройних сил командир 95-ки не має права. Відомо лише, що особовий склад перебуває у повній бойовій готовності, і це стосується усіх десантних частин українського війська. Звісно, рідні військовослужбовці хвилюються, але розуміють, що відповісти на ворожі зазіхання – обов'язок їхнього чоловіка, батька, сина. Мама, звичайно, новини дивиться, переживає, але на все добре, нічого такого не відбувається. У цій частині служив Герой України молодший сержант Василь Мельников, який у листопаді 2002 року ціною свого життя врятував парашутиста під час десантування. Пам'ятаючи цей приклад та заповіді його тезки Маргелова, військовослужбовці 95-ї бригади за будь-яких умов будуть відстоювати честь блакитного берета і України. Ми впевнили, що житомирські десантники на 100% готові виконувати свої обов'язки, і навіть цивільних чоловіків закликають покластись на армію, яка здатна відповісти на агресію.